Альянсу професійних шахістів і обласній федерації вдалося залучити на відбірковий чемпіонат максимальне число шахістів – 45. Вони різного віку – від дитячого до ветеранського. Це перший етап офіційного чемпіонату Чернівецької області нинішнього сезону. Для того, щоб попасти в фінал, треба зіграти ще півфінал. Так оцей відбірний етап – це є півфінал чемпіонату області. 45 учасників борються за 7 путівок у фінал чемпіонату області. І ще ветерани теж грають. Один ветеран, найсильніший, буде грати теж в фіналі чемпіонату області. 13 кандидатів в мастери. І тут є навіть першорозрядники, другорозрядники і треті розрядники. Зробили так, що, як кажуть, масовий у нас вийшовся турнір. Бо, як кажуть, вони одне одному не заважають, борються кожен в своїй, як кажуть, групі. Швейцарська система проведення чемпіонату – 9 турів за шахівницями. На шляху здобуття 7 путівок до фінального етапу. Серед ветеранів Василь Костащук з Визначини за однаковою кількістю очок, але за кращим рейтинговим показником потрапляє до фіналу. Старт був успішним для мене. 3 із 4 я набрав. Середина турніру пройшла не так удачно, але завершення турніру я набрав 6 очок із 9 і попав у фінал. Буду боротися за путівку на першість України. Офіційне жеребкування і врочисте відкриття фінальної частини обласного чемпіонату з шахів 20 квітня у Чернівецькому клубі «Біла Тура». Ігор Савчин, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».